Агрохолдинг ВК «Технополь» відсвяткував 10-літній ювілей 27 липня у Кіровоградській області в селі Федорівка. Засновник великої компанії Вадим Маєвський розповів про історію створення підприємства. Були пошуки, скажімо, продавали помідори, огірки, м'ясо, і всі все шукали. Да? І одного разу звернулися за технікою на Ровенщині, ми туди возили картошку, олію назад забрали картошку, попросили техніку. І з того часу почалось там потихеньку трактор, один, другий, третій. У 2003 році було створено ЧП Маєвський, якраз і в цьому році йому 15, а в 2008 році почалось перше підприємство, перша фірма ВК «Технополь». Ми продавали сільгосптехніку. Ми возили з Європи, з Америки, коли почало розвиватися більше, сільхозвиробники, стала потреба широкозахватної техніки. Ми купували з Америки, так як з Америки довго йдуть контейнери, це проходить 40 днів, 50 днів, вирішили потихеньку робити своє виробництво. Компанія представила здобутки у сферах виготовлення техніки та обладнання для агробізнесу. Також холдинг займається вирощуванням сільськогосподарських культур, виробництвом насіння та арахісу під торговою маркою «Шалена вілка». Ми не стараємося продати тільки техніку чи сільхозпереробні продукції, ми продаємо технології. Сьогодні, ви бачите, що ми проводимо тут День поля, ми демонструємо, продати сьогодні, уділити якоюсь сільхозтехнікою невозможно, ну неможливо. Да? Ми продаємо технологію, відносини, сервіс. Господарі свята провели польову демонстрацію техніки та обладнання як власного виробництва, так і від партнерів. На даному дні полю ми представили весь модельний ряд заводу виробника техніки ВК «Технополь». Із новинок це в нас БШГ-9, борона шлейфова гідравлічна, яка ідеально підготовлює почву для посівної. І таке, що у нас ще з новинок участвує на Дніполі, це завезені нові трактори Кубота. Крім БШГ-9, у нас представлений на сьогоднішній день подрібнювач компанії «Технополь», в якому котки, ріжучі барабани, так звані котки, виготовлені в шахматному порядку. Також у нас тут представлений оприскувач «Богдан» власного виробництва, який є теж новинкою в лінійці виробництва компанії «Технополь». Для гостей свята була підготовлена насичена розважальна програма, музичні виступи, шоу стронгменів, авіашоу відльотної школи. І це далеко не повний перелік заходів, присвячених ювілею ВК «Технополь». Для дітей були передбачені різноманітні атракціони та розваги. На святі також відбувся тихий аукціон дитячих робіт. Всі одержані кошти пішли на потреби вихованців Старосоцького дитячого обласного протитуберкульозного санаторію.